Уявіть, що ви дивитеся на графіки моніторингу охоплення вашого медичного закладу, і ваш показник незавершених курсів вакцинації для пентавалентної вакцини 3 становить більше 10%, що перевищує норму. Гарна новина полягає в тому, що ви визначили спосіб покращити охоплення вакцинацією. Але як ви дізнаєтеся, які діти пропустили заплановані дози пентавалентної вакцини 3 і чому? Як відстежити дефолтерів? Дефолтер – це особа, яка прострочила отримання запланованої дози або доз вакцини, в тому числі свою першу дозу. Коли дитина не з'являється вчасно або не повертається після отримання початкових доз, на це може існувати ціла низка причин. Дитина могла виїхати з громади або навіть померти. Можливо, щось сталося з батьками, або поїздка в медичний заклад стала складною. Для того, щоб знайти цих дефолтерів і зробити їм щеплення, які вони пропустили, вам потрібна надійна процедура. Ми покажемо вам 3 різних способи відстеження дефолтерів. Перший спосіб полягає у виявленні дефолтерів за допомогою реєстра імунізації. Цей метод допомагає ідентифікувати будь-яку особу з цільової популяції, яка вже з'являлася хоча б на одну вакцинацію, і дізнатися, на коли їй була призначена наступна доза. У кінці кожного місяця переглядайте реєстр, щоб виявити осіб, які могли пропустити вакцинацію у необхідний термін. Ви помітите порожні комірки для другої або третьої дози, або навіть дитину без жодної зареєстрованої дози. Наприклад, припустимо, що зараз кінець березня. Вам необхідно перевірити, чи будь-яка дитина, яка отримала першу дозу пентавалентної вакцини в лютому, повернулася у відповідний день у березні для отримання другої дози пентавалентної вакцини. Ви навіть можете вести зведений список дефолтерів, оновлюючи його після вакцинації дітей і додаючи нових дефолтерів у міру їх виявлення. Якщо у вас зведений список дефолтерів, покажіть його представнику громади або сільському голові, перш ніж поїхати після проведення виїзної сесії. Другий спосіб відстежувати дефолтерів – це скористатися картками нагадування про відвідування. Картка нагадування про дефолтерів – це копія карти профілактичних щеплень дитини, яку ви зберігаєте в медичному закладі. Наприклад, припустимо, що в лютому немовля привели до медичного закладу для отримання першої дози пентавалентної вакцини. Немовля необхідно повторно привести в березні для отримання наступної дози. Отже, після того, як немовля отримає дозу в лютому, ви позначаєте дозу в картці нагадування дитини і зберігаєте її в секції «Березень», оскільки саме тоді необхідно ввести наступну дозу вакцини. У березні, якщо дитину приведуть для отримання другої дози пентавалентної вакцини, внесіть оновлену інформацію в картку і помістіть її в секцію «Квітень», оскільки саме тоді їй необхідно ввести наступну дозу вакцини. Усі картки нагадування повинні зберігатися в картотеці із 12 роздільниками, по одному на кожен місяць. Ви зберігаєте кожну картку відповідно до того, коли повинна бути проведена наступна імунізація. У кінці кожного місяця переглядайте всі картки нагадування, що залишилися в цьому місяці. Ці картки покажуть вам, хто не з'явився на вакцинацію. Щойно ви виявите будь-яких дефолтерів, зверніться за допомогою до працівників громади або місцевих голів, які допоможуть вам відстежити кожного дефолтера, відвідавши їх удома. Якщо особи, які здійснюють догляд із будь-якої причини, не приводять дітей, працівники громади повинні з'ясувати причину та записати свої спостереження до реєстру громади. Чому особи, які здійснюють догляд, не приводять своїх дітей? У більшості випадків причина в тому, як і коли надаються послуги. Наприклад, виїзні сесії можуть бути заплановані в незручні для батьків дні або години. Особи, які проводять вакцинацію, можуть не прибути на виїзні сесії вчасно, або час сесії імунізації може бути змінений без повідомлення громади. Таким чином, опитування осіб, що здійснюють догляд, і з'ясування конкретних причин, через які вони не з'являються повторно, має важливе значення для покращення медичного обслуговування. Для виявлення дітей, які ніколи не отримували навіть першу дозу пентавалентної вакцини та які ще не внесені до реєстру імунізації, вам потрібно буде використовувати інший метод. Для того, щоб виявити цих відмовників і причини, через які вони не були охоплені вакцинацією, поговоріть із працівниками та лідерами громад. Працівники громад можуть знати про дітей з цільової популяції,
які з певної причини не відвідували сесії імунізації, і можуть навіть мати реєстр новонароджених у громаді. Працівники громад можуть знати про окремі сім'ї, ізольовані з релігійних або інших причин. Чи проживає велика кількість дефолтерів в одній громаді? Розгляньте причини, які за цим стоять. Наприклад, деякі громади можуть бути дуже маленькими або розташовуватися більш ніж у 5 кілометрах від місця проведення імунізації. Або ж громада може мігрувати в певні сезони, що ускладнює отримання послуг. Також можливо, що медичний заклад має власні перешкоди. В закладі може не бути достатньо персоналу для проведення регулярних виїзних сесій, може не вистачати транспорту або коштів на пальне. У такому разі заклад міг не запропонувати проведення як мінімум 6 виїзних сесій у громаді протягом року. Все це досить реальні проблеми. Але незважаючи на ці проблеми, громаді повинні пропонуватися послуги з імунізації через стаціонарні або виїзні пункти регулярно, в узгоджений день і зручний для них час. В іншому разі ви, як і раніше, будете спостерігати велику кількість дефолтерів. Всі ці методи відстеження дефолтерів мають свої переваги і недоліки, залежно від вашої місцевої ситуації. Таким чином, ви можете використовувати один із методів або всі. Незалежно від того, яким методом ви користуєтеся, мета полягає в тому, щоб відстежити всіх дефолтерів у вашому районі і забезпечити їх необхідними дозами вакцин.